Про Зубка я не хочу говорити, він мій якось опонент. Але коли ми були разом на вчительській конференції, і депутат обласної ради, вчорашній депутат міської ради розказує, що в таких-то школах немає там туалету чи немає води, то я запитаю тих, хто перед нами 5 років працював, включаючи кандидата в депутати Зубка. Де ви були? Що ви 5 років були? Чому жодного об'єкту не було введено? Чому жодного не було побудовано? Ми ж це зробили. Вам це не подобається? Ну, мало що не подобається. Мені теж щось не подобається. Я можу сказати і популярно. Хочете, і статтю напишу. Ну, мені не мене часу цим займатися. Чим? Чомусь жоден педагог і робітник заводу, власником якого є Зубко, не придбав акції. Ви теж не придбали? Я не працюю. Ви ж не працюєте. Ну так, чекайте, ви могли б купити. Ви все теж було відкритися ці на користь. Придбали. Якщо платить зарплату, то давайте нехай керівник заводу покаже клас у Житомирі і заплатить своїм трудівникам не нижче середньої, не середньої, а значно вище середньої зарплату. Тоді будуть відрахування куди? Бюджет, а тоді дадуть школі гроші. І без популізму і виборчих, передвиборчих трюків зроблять туалет. Правда? А чому ні? Якщо мені люди пишуть, що ти подивися, тому що такий чистоплюй, розказує, що він ним є, а на підставних осіб скупили весь берег аж до голови Чацького річки Тетерів, то ви це знаєте чи не знаєте? Якщо не знаєте, дослідіть, ви журналісти, поможіть і нам. Якщо ви за правду, я теж за правду. Якщо внаслідок цього купується у вас кінотеатр «Україна» і є приватною власністю, то при чому тут я? Кому ви маєте питання задавати? Що якщо мені губернатору, то ви наштовхаєте на думку, що треба подивитися, наскільки там чистий капітал. Але я цим не хочу займатися, тому що не Зубко єдиний. А дуже багато, абсолютна більшість тих, хто нажив капітал, він нажив методом первинного накопичення, тобто брудного. Це є правда, це істина, про що ми говоримо? Якщо вже ми так за правду? Нате вам її цю правду матку. Що? А що друге? Що ви запитали мене? Так, а кінотеатр України тоді вкрали? Я не знаю, зробіть дослідження. Я проти того, щоб об'єкти соціально-культурного значення були що в приватних руках. Я проти цього. Може воно і не у Зубка, я не знаю. Ви мене запитали, я такі сумніви висловив від заводу до кінотеатру.